Дивіться у неділю у поліцейській хвилі. Де зареєстровано? Москва. Де проживаєте? Город Москва. На кого на Київщині полювали озброєні до зубів розбійники-росіяни? Мета їх була одна – скоювати майнові злочини. Работає поліція! Скільки 17-річний хакер Самоук заробив на псевдододатку «Дія»? Клон оригінальний «Дії», тільки дані можна любий писати. І що йому за це зробила кіберполіція? Як карає за фальсифікацію ковід-документів? І проти чого мітингують антивакцинатори? Ми влада! Амінь! Більше безпеки в об'єднані територіальні громади. Ми зможемо досягти вищих стандартів захисту прав, ніж є зараз. Навіщо таким поліцейським нові помпові рушниці? Дивіться «Поліцейську хвилю» щонеділі о 20:30.